Ми обурені рівнем конфронтації і популізму серед кандидатів у президенти. Ця пошесть вразила абсолютно всіх учасників виборчого процесу. Я наголошую, абсолютно всіх. Обіцяють низькі тарифи, неймовірне зростання зарплат і пенсій, миттєве збільшення соціальної допомоги і виплат. Хоча знають, що президент таких повноважень не має. Кандидатам це добре відомо, але вони продовжують обманювати людей. Народний фронт має право вимагати у кандидатів відповідальності за свої слова, бо уряд Арсенія Яценюка врятував країну від економічного колапсу і стабілізував ситуацію в 2014-2015 роках. Ми зробили неможливе у критичний для країни час. Ми знаємо, що таке обов'язок та відповідальні дії. Саме тому Арсеній Яценюк цього разу не пішов у президенти. Ми не хочемо ширити невизначеність серед патріотичних виборців. Ми вкотре своїм прикладом довели – інтерес держави понад усе. Нас повинно об'єднати одне завдання. Країна має пройти ці вибори без потрясінь. Усе повинно відбутися в межах закону і здорового глузду. Результати виборів мають визнати українці і весь цивілізований світ. Довіряти обраному президенту країни має власний народ і армія. Поки спостерігаємо іншу картину. Довкола взаємне звинувачення і суцільна демагогія. Дикий популізм – це інструмент гібридної війни проти України. Невже кандидати у президенти цього не розуміють? Брехня формує у виборців завищені очікування. Після цього у людей буде розчарування і недовіра до всіх політиків і своєї держави. Будьте впевнені, що будь-який натяк на безлад буде використаний Кремлем. Москва створила і підтримує в Україні мережу своїх телеканалів та агентів впливу. Народний фронт роками вимагає розслідувати їхню діяльність та притягнути до відповідальності. Це, зокрема, стосувалося Медведчука, його двох телеканалів, маріонеток Столярови, заяв Онищенка.